Україна не використовувала касетних боєприпасів. Про це заявили у моніторинговій місії ОБСЄ. Там спростували інформацію організації Human Rights Watch, оголошену напередодні, про начебто наявні докази використання касетних бомб на Донеччині. Human Rights заявили, що причетними до цього можуть бути і українські військовики, і бойовики. Втім, речник ОБСЄ Михайло Боцюрків підкреслив, що нині на сході України перебувають 90 спостерігачів, які у щоденних звітах фіксують всі випадки обстрілів. І жодного факту застосування касетних боєприпасів у них не було. Звинувачення у використанні нашими силовиками касетних бомб неодноразово відкидали і в РНБО.